я запрошую зараз приєднатися. Ми в дуже класному місці. Це називається Музей становлення української нації. І я запрошую всіх, а особисто зараз палата GCI Олімп в особі всіх наших членів буде дивитися музей української нації, тому що ну ми вважаємо, що ми як члени GCI Україна, звичайно, маємо розуміти історію нашої нації. По-перше, історію нації, по-друге, ви повинні відкрити для себе місце, куди можна достойно привести гостей країни, ось гостей столиці, і достойно представити наше, скажімо, минуле. Бо тому що на знаючи минуле, ми можемо осягнути сьогодення і побудувати майбутнє, фактично. Да. Дякую. Ось, значить, музей становлення української нації. 5 років тому була, скажімо, з'явилася ідея створення музею. Це ідея пана Валерія Галана. Він вирішив, що Україні повинно бути достойне місце, місце сили для українців, яке би піднімало дух українців, самоповагу, доносило їм кращі, скажімо, досягнення і сторінки історії нашої країни, і на основі цих досягнень і звершень і особистостей, які були в свій час історії, скажімо, відомими і достойними правителями, скажімо, будувати самоповагу до себе, патріотизм. Ось. І тут ви бачите, знову ж таки, є такий от щит, на якому написано, що подається історія нації, але вона не нав'язується. Да? Тобто є історичний фактаж, який донесли і підтвердили фахівці, да? Тобто науковці, професори, доктори історичних наук, люди, які розробляють одяг, зброю, не розробляють, а знають все про зброю тих часів, але ми нікому не нав'язуємо думку про... Кожен має своє відношення до регіонів, і хай собі залишається при ньому, да. Або приймає, скажімо, нашу історію. Так. Це свічка. Свічечка. Да, свічечка. Це справжній віск. Це Асоціація бджолярів України презентувала, подарувала це музею. Віск збирався з усієї України. Це така символічна спіраль історії, да, які від Трипілля до сьогоднішнього дня є символи, знаки, які багато в чому схожі, даючи нам зрозуміти, що оцей символізм, да, він переходить з покоління в покоління і фактично підтверджує те, що в нас є спільне там коріння і історія. Ви будете все писати. Не все. Не все. Я буду. Да. Тобто експозиція, вона тут 25 історичних сюжетів. 100 фігур. Починається все з доісторичного періоду, так? Тобто це ще період Трипілля, 3-5 тисяч років до нашої ери, скіфи, сармати. Тобто це часи, які дали нам певні артефакти з території, на яких ми зараз живемо, мешкаємо, і що дає нам право говорити, що ми маємо відношення до цих культур, до цих артефактів, відповідно, брати їх за основу зародження нашої нації. А я там читала, що можна брати наушники і слухати. Так, це нам було спочатку. Є аудіогіди, це треба індивідуально прийти і зануритися от в інформаційний текст. От, тому що фактично в аудіогідах до кожної експозиції за номерами ви можете отримати оптимальну, скажімо, кількість інформації про цей період, про персонажів. А скільки коштує аудіогід? Аудіогід – це 75 гривень українсько-російська мова. То що, ми беремо? Аудіогіди беремо? Ну, зараз вам не доцільно їх брати, тому що ви не зможете... Мега-супер-аудіогід наш. Ви не зможете погрузитися. Зараз це така у нас ознайомча оглядова екскурсія. Вам треба буде просто... Дякую. Це взагалі скіфські ось Акіна. Це вау. Це скіфські. Взагалі дуже цікаво.